Всім привіт! Вітаю вас на каналі Реальні Тачки. Сьогодні в огляді і в продажу отакий у нас, можна сказати, позашляховик 4х4, повний привід. Peugeot 4007 на максимальній комплектації. Зараз коротко розкажу про характеристики. Двохлітровий дизель, 157 кінських сил наче. Отакий вмивач фар. До речі, дуже сподобався мені автомобіль в їзді. Не думав, що він буде настільки комфортний, прийомистий. Двохлітровий дізель, автоматична коробка передач, шкіряний салон, 7 місць, камера заднього вигляду, парктроніки. Ось такий от продаж автомобіль в оригінальному окрасі. Автомобіль дуже є фаркоп, великий плюс. Такий от автомобіль, навіть в руках рулетка. Хоч знаю, що це неправильно, але все рівно от кліренс 28 сантиметрів до порога. Да, це не самий нижній, але все рівно про багато чого говорить. Так, підемо далі. Підігрів сидінь. Шкіряний салон. Електрорегулювання сидінь. Підігрів сидінь передніх. От коробка автомат. Кліматронік стоїть. Клімат. Трохи сонце засвічує. Зараз з іншої сторони піду. Шкіряний салон. От такі ззаді зайці. Відкривається зручно, якщо положити сидіння. Ну, одною рукою я не складу їх. Ці зайці складаються. Так от. Не можу одною рукою скласти. Домкрат. Все на місці, запасне колесо знизу. От. Шкіряний салон, сидіння складуються дуже легко. Можна сказати, автоматично самі. І праве, і ліве. Це забирається. І дітей до 12 років є де їхати, є де розмістити. Одною рукою незручно. Вибачайте, що такий підлокотник. От такий от. Вартість автомобіля 10400. 2011 рік. Так от не засвічує. От бардачок. Два бардачки. Є сервісна книга. Декілька записів. От. Шкіряний бардачок також, мультируль. Зараз відкриємо капот, подивимося під капотом, заведемо, 209 тисяч пробіг, навігація, дуже багато. Це міні Peugeot, камера заднього виду, парктроніки.
важкий дуже капот. Ось такий сьогодні у нас автомобіль. Сподобався, телефонуйте, пишіть коментарі. Знаходиться у Вінниці. Peugeot 4007. Всім гарного дня і до нових зустрічей!